Починаючи з 2015 року, Міністерством юстиції України впроваджено пілотний проект щодо видачі свідоцтв про народження дитини саме в пологових будинках. Мета проекту – максимально полегшити оформлення першого документу дитини. Адже перебуваючи ще в пологовому будинку, новоспеченим батькам не потрібно нікуди відлучатися, а отримати свідоцтво безпосередньо можна на місці. Дуже зручний сервіс, він започаткований Мін'юстом у 2015 році. Наша статистика за цей період – понад 230 тисяч документів виданих. Є регіони, де ми охопили видачею документів на 70%, на 80%. Зокрема, Закарпаття – це вже понад 60%. Мама з дитиною, перебуваючи в пологовому, декілька днів після народження дитини, отримує комплексні послуги. Працівники РАЦО приходять сюди, перевіряють її документи і в результаті надають їй якісний сервіс. На Закарпатті піонером пілотного проекту став Ужгородський міський пологовий будинок. Однак за більше ніж 2 роки діє послуги отримати свідоцтво про народження дитини відтепер батьки зможуть у всіх пологових будинках області. Наразі за 10 місяців поточного року більше 2600 свідоцтв про народження немовляти були видані безпосередньо у пологовому будинку. Багато чи це чи мало? Це досить багато. Це 58% від усієї кількості свідоцтв, які видані відділами реєстрації актів цивільного стану в Закарпатській області за 10 місяців. Звичайно, що є відсоток, який ще мами не користуються цією можливістю, але це питання особисті. Як правило, наші батьки молоді не завжди можуть зразу визначитися з ім'ям. Для самих батьків, які отримали свідоцтво про народження своїх немовлят, послуга є досить зручною та потрібною. Адже, як розповідають, в перші дні після пологів не потрібно відлучатися від дитини та думати про те, як оформити перший документ первістка. Дуже зручно, що не треба ходити нікуди, місто, там по кабінетам різним, що тут видаються такі документи. Жінка тут з дитиною, я тут на місці, можемо отримати. І не треба тратити свій час. Це наша не перша дитина, в нас вже є одна дитина. Ми також її народжували тут, але на той момент ще не було такої послуги, тобто що можна було реєструвати дитину прямо в пологовому будинку. Після виписки з пологового будинку, звичайно, я як батько змушений був іти в ЗАГС, проводити реєстрацію дитини по місцю проживання. На даний час нам запропонували таку послугу. Ну, дійсно, це зручно, тому що не займає часу від батьків, можна проводити більше часу, приділяти дитині. Для того, аби оформити свідоцтво про народження, батькам потрібно надати пакет документів, який складається із паспорту та ідентифікаційного коду. Разом із цим Міністерством юстиції було також ініційоване отримання в пологових будинках довідки про визначення місця проживання дитини, яким також активно користуються новоспечені батьки.